Усміхнені обличчя, національне вбрання та гордість за власну країну. Вінниця з самісінького ранку святкує День державного прапора. Велетенський синьо-жовтий стяг замайорів над Вінницею на одній з найвищих точок міста – Замковій горі. Розмір 10 на 15 метрів – це найбільший державний прапор Вінничини. Вражають і розміри стяготримача. Він вдвічі вищий за нашу водонапірну вежу. Встановили флагшток спеціально до 30-річчя незалежності держави. Є куди приводити дітей і показувати нашу державну цінність. Ми дуже любимо нашу країну і поважаємо її. Підняття державного прапора над Вінницею – це по-справжньому історична подія, тож вінничани просто не могли її пропустити. На церемонію зібралися керівники міста та області, депутати, військовослужбовці, представники ветеранських та громадських організацій. Міський голова Сергій Моргунов підкреслив, прапор – це не лише державний символ, а й оберіг всього українського народу. Два кольори, і жовтий, і блакитний – це якраз історія становлення української нації в цілому і боротьба за українську державність. Тому що з цим прапором люди йшли на боротьбу, відстоювали незалежність, мало того, хотіли і встановити цю незалежність, і воювали, і в тому числі з нашим північним сусідом. І це не тільки зараз, а й 100, і 200 років тому. Тому я думаю, що саме державний прапор – це є символ української держави. І дуже важливо, щоб всі українці поважали наш державний прапор. Вінничани та гості міста на урочистості прийшли цілими родинами та у патріотичному вбранні. Перше, з чим асоціюється країна – це гордість. Коли я бачу десь прапор, завжди радію. Прапор – це символ нашої гордості, нашої гідності. І те, що жовто-блакитні кольори – це символи добра, символи миру, символи мудрості. І прапор, який завжди майорить над нами – це символ нашої держави. Не забувають про своє коріння вінничани і за кордоном. Державний прапор – це, як би сказати, код кожного українця. Коли я йду по Нью-Йорку, йду на, там є така красна лестниця на Манхеттені, я піднімаюся в День Незалежності України з нашим прапором, то всі з таким самим. Для мене це саме дороге, що є. На завершення урочистостей камерний хор імені Віталія Газінського виконав молитву за Україну. Синьо-жовте полотно крізь віки супроводжує українців у боротьбі за незалежність та збереження ідентичності. Це те, з чим українці повинні ходити по всьому світу і утверджувати нашу незалежність. А для нас тут всередині країни це символ, який повинен нагадувати і про історію, і казати про те, що наше майбутнє має бути квітучим, Україна має бути єдиною, соборною, в мирі і добрі. Руслана Богацька, Олександр Скришевський. Новини, телеканал «Віта».